Ольга Колот, філолог, викладач, директор недільної школи імені Івана Вазова та ідейний натхненник вивчення болгарської мови в Миколаєві. Так, доброго ранку вам. Вітаю в нашій ранковій студії. Дочекалися ми вас також. Отже, сьогодні ми маємо у нас 5 нових слів з теми саме навчання. Як я вже обіцяла, ми у нашій рубриці «Слово дня» відновлюємо вивчення саме болгарської мови, тому що вже трошки була перерва, тому час вже знову починати. Давайте зараз коротенько просто скажемо саме українська і болгарська мова. От як вони поєднані, і потім перейдемо вже до слів. Ну, по-перше, доброго ранку. Всіх хочу привітати зі святом, з початком навчального року. В Болгарії він починається 15 вересня, тому сьогодні ми тільки в Україні починаємо, ну, у нас починаємо. Значить, болгарська мова, вона, як ми вже говорили, дуже схожа, ну, дуже багато в чому схожа з українською мовою, російською мовою, але є декілька відмінностей. Не декілька, а багато відмінностей, але ми бачимо, що букви такі ж самі, як і в українському. Це вже спрощує трошки навчання. Трошки спрощує, да, але є букви, які читаються не так, як в українській мові. Наприклад, буква «щ» читається як «шти». «Шти». Да, «шти». Тому перше слово, яке ми вивчаємо сьогодні, це школа, да, ми говоримо про школу. Це школа. Училище. Да, училище. Училище. Так. Училище. Боже. Училище. Так, училище. Це школа, да. Школа. Так, слухайте. Ну, от знаєте, якось у Болгарії одразу, так, у нас училище це якось вже більше як до вищого. Вище, так. Так, а у дітей вже в школі починається вище. Починається з училище. Ну, це від думи, від слова учить, да? І тому училище це там, де навчають, тому це училище якраз то, що, те, що потрібно. Слідуюче слово в нас – писалка. Це писалка. Те, чим ми пишемо. Да? Це теж все… Те, що у вас в руках зараз. Да, це, що є в мене в руці. Це писалка, те, що, чим ми пишемо, це пишемо. Ну, тут логічно ручка. Можна, так, якось як догадатися. Як і училище. Так, ну, училище всі почнуть як якийсь вищий навчальний, да, так, да, університет. Але… Писалка – це писалка, те, чим ми пишемо. Ти, чим ручка. Пишемо. Молів. Молів. Да. Ага, я читала молив. А ну, схоже на олівець, тому молів нам простіше запам'ятати, це олівець. Ага, олівець. Ми малюємо, молів – це теж, чим ми малюємо. Молів, теж, так, запам'ятали. Теж, да. Дуже важливе слово слідуюче – це «междучасі», перерва. «Междучасі». «Междучасі», тому що час – це урок в болгарській мові, тому «междучасі» – це між двома уроками, перерва. «Междучасі», я думаю, це дуже важливе слово для школярів, тому що і не тільки школярів, і для вчителів, і для вчителів, і студентів, це теж дуже-дуже важливо, «междучасі». Так, «междучасі», от давайте нагадаю просто, що час – це у нас урок, да. Так? «Междучасі» – перерва. І останнє. Вакансія. Це, що завжди чекають діти і вже вчителі. Вже навіть починаючи з 1 вересня. Вже, да, вже починаючи, це канікули. Це канікули. Канікули, да, це вакансія. Це коли ми можемо відпочити. І тут ми можемо відпочивати тільки між уроками. Але тут короткий час. А вакансія, вона вакансія. Трошки довше, тому це я думаю, канікули. Це дуже таке улюблене слово. Так, отже, давайте ще раз я спробую повторити. Да. Так? Училище, да. Писалка, те, що пишемо, це школа, так, щоб ви запам'ятали. Молив. Чи молів? Молів. Молів. Так, не молив, а молів – це олівець. Тут можна навіть здогадатися, ну, більш-менш олів, так що олівець. Міждучасі – перерва і вакансія. Таке солодке слово – це канікули, те, що люблять діти, і вчителі, і батьки, всі люблять, так? Отже, маємо такі 5 слів. На жаль, часу у нас сьогодні, дуже да. мало, так, але дякую все одно за ці слова. Я думаю, наступного понеділка у нас вже буде більше, ми будемо ще якусь нову тему відкривати. Сьогодні маємо такі слова з теми знання, тому обов'язково вчіть. Я нагадаю, що Ольга Колот, викладачка болгарської мови, сьогодні була у нас в гостях. Дала такі п'ятірку слів, які варто знати, які допоможуть вам зрозуміти і школярів Болгарії також, якщо вони будуть говорити і хвалитися, що ось на міждучасі ми там з друзями щось робили. Ну, дякую вам.